Давайте обговоримо ще з одним нашим гостем. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант, з нами на зв'язку. Пане Василь, вітаю вас. Доброго дня. Ми говоримо про концентрацію або стягнення російської техніки до її західних кордонів, до кордонів з Україною, про які, принаймні, говорять західні СМІ. Наскільки, на вашу думку, це може бути пов'язано з планами ескалації ситуації на Донбасі, війни на Донбасі? Ну, Росія є постійною і стабільною загрозою для України і зараз, і на середньострокову перспективу. Тому вона і розв'язала проти України збройну агресію, незаконно анексувавши Крим і частину Донбасу. В тактиці і стратегії Путіна проглядається своя певна специфіка і закономірність. Як тільки він бачить, що починається спротив, він приступає до тактики шантажу і блефування. Ми спостерігаємо, що відбувається в глобальному вимірі, в геополітиці, в глобальній безпеці, і бачимо, що Захід, НАТО зараз консолідується з огляду на те, що висновні основні глобальні загрози з боку Росії, Китаю, Ірану, КНДР, міжнародного тероризму. І що стосовно Росії, то є чіткі заяви і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Генсека НАТО в тому контексті, що потрібно стримати Росію, не допустити її ескалації. І в контексті України є чітка позиція і НАТО, і Сполучених Штатів Америки, що вони Україну підтримують у питаннях її відновлення суверенітету і територіальної цілісності і будуть сприяти посиленню її обороноздатності. Більше того, як ви знаєте, Столтенберг заявив, що жодна країна не має права впливати на інші країни стати членом НАТО. Ну, і так, пане Василю, це декларації правильні з точки зору здорового глузду, але є Росія інша стратегія. Мені цікаво, щоб ви оцінили, пане Василю, оцінили воєнну ситуацію, військову наразі. Чи є реально загроза от зараз це стягнення з метою нападу саме, чи ситуація виглядає так, що це пригрозити, полякати, нагадати, що в нас є потужності, так, і тримайте свої байрактари в кишенях, і все. От яка зараз ситуація, як ви її оцінюєте з точки зору військової справи? Про те, що я вам зараз почав розповідати, це взаємно пов'язані речі. Чому цей шантаж і блефування з боку Путіна і спроби впливати на Україну от таким чином? Концентрувати свої війська, посилювати їх на кордоні з Україною, істерика з приводу застосування Байрактару. Це все пов'язано з тим, що Путін зрозумів, як в тій говориться російському прислів'ї, «Відіт глаз да зубній мед». Те, що зараз концентруються там відповідні сили, вони давно там концентруються, а після навчань «Захід-21» їх там ще додалося. Безумовно, загроза можливої ескалації існує, але з огляду на позиції колективного Заходу, з огляду на ту ситуацію, яка складається в Україні в оборонній сфері, попри всякі проблеми з реформуванням і так далі, Збройні Сили зараз мають певні потужності для того, щоб дати відсіч. Це по-перше. По-друге, ви бачите, яка активність НАТО в ареалі Чорноморського регіону. Туди постійно заходять військові кораблі НАТО. Зараз туди заходить флагман 6-го американського флоту. Нещодавно там були навчання реактивних бомбардувальників США Б-1, які можуть один із них пригасити або ліквідувати весь Чорноморський флот Російської Федерації. Про що це говорить? Це говорить про те, що, незважаючи на зусилля Росії шантажувати Україну і намагатися цими діями спонукати її до поступок у процесі мінських домовленостей і нормандському формату на свою користь, все-таки вони розуміють, що які б не були дії з боку Російської Федерації відносно України у військовій сфері,
навряд чи вони наважаться якусь здійснити фронтальну атаку з огляду на те, що оці аспекти посилення міжнародної, я б так сказав, підтримки України, а вони вже є конкретні, і в постачанні зброї і боєприпасів, тим паче, що Сполучені Штати Америки, ви знаєте, нещодавно заявили своїм партнерам, що вони повинні зняти ембарго на продажу України озброєння і військової техніки, і боєприпасів. Так, почули. Пане Василю, дуже коротко хочу, щоб ви оцінили ось рішення застосувати Байрактари в бойовому порядку, так, не лише з спостережною метою. Наскільки це може дати відповідь Росії, агресивну відповідь, тобто чи не наражаємось ми на те, що і Росія застосовуватиме свою бойову техніку більше дедалі? Ну, ми вже знаємо реакцію на це Сполучених Штатів Америки. Невиразну, фактично, проросійську позицію Німеччини і Франції з приводу застосування Байрактару, але чітко, зрозуміло і ясно, що Україна має право захищати свою територію, Україна має право захищати свій суверенітет, і застосування цього літального апарату, як на мене, воно дещо є запізнілим. Я вітаю особисто рішення української влади діяти більш жорстко в контексті стримування провокаційних акцій російсько-окупаційних військ на Донбасі і терористичних об'єднань. І якщо Україна зараз своїми діями, продуманими, зваженими, але рішучими стосовно провокації Російської Федерації от в такому плані буде діяти, я думаю, що Росія навряд чи наважиться на якісь фронтальні, активні атаки стосовно України. Дякуємо вам за вашу оцінку, експертну. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант, був з нами на зв'язку.